У Харкові підприємці почали обороняти торговельний центр Барабашово від будівельної техніки. Розклали діжки з дровами, шини та навіть протитанкові їжаки. Більше 3000 торгових точок хочуть зрівняти з землею, аби прокласти автошлях. Своїх обіцянок надати підприємцям інші місця влада Харкова не дотримала. Що робити працівникам, з'ясовували наші кореспонденти. Едуард Савченко показує, де територію торговельного центру міська влада надумала прокласти нову дорогу. Тут якраз за вашою спиною, от ці магазини підлежать сносу, і далі дорога прямиком через цю площадочку проходить. І вместо того, щоб акуратненько обогнути ринок з використанням имеющегося свободного пространства, умисленно дорога спроектирована так, щоб максимально велике кількість торгових об'єктів попало під снос. Щоб прокласти дорогу, завширшки більше як 30 метрів, комунальники мають знести майже 3 тисячі торговельних об'єктів. А це магазини, у яких вже понад два десятиліття харків'яни працюють династіями. Діти, родителі, вже і внуки продовжують якийсь цей малий сімейний бізнес. І це більше, ніж ринок. Це для багатьох сотень харківчан і іностранців це вже образ життя, це життя. Обіцянку надати підприємцям нові місця міська влада не дотримала. Городський совет обіцяв перед тим, як почати будівництво, перед тим, як зносити торгові об'єкти, предоставити нові павільйони с намного лучшими условиями, с нормальной коммуникацией. Но, к сожалению, мы видим, что они не исполняют своих обещаний. Натомість по торговельному центру розвісили анонімні повідомлення-приписи про те, щоб підприємці забиралися з магазинів. За інформацією підприємців, харківський міський голова Геннадій Кернес дав наказ про знос торговельного центру. Тож підприємці організували на в'їздах нічні чергування. Мы будем биться, бороться до последнего. Нам деваться некуда. Мы предприниматели, которые 20 лет вкладывали труд в этот торговый объект, торговый центр. И просто так оттуда сдаваться, куда-то уходить, мы не собираемся с тех соображений, что нам некуда просто идти. Про можливі сутички підприємці повідомили очільника обласної поліції. Здесь будет бойня. В случае вторжения на территорию ТЦБ и разрушения имущества частных предпринимателей, также воровства попутного, в момент, когда все это будет происходить, предприниматель будет обороняться всеми доступными способами. Он заверил нас, что будут максимум условий созданы для того, чтобы не допустить кровавой бойни. Підприємці обіцяють безстрокову акцію. Вже налагодили сповіщення і розробили графік чергувань. Цієї ночі охороняти в'їзди до торговельного центру вийдуть сотні людей. Кажуть, рейдерські нападки на торгівельний центр активізувалися після заяв його власника Олександра Фельдмана про наміри балотуватися на посаду харківського міського голови. Віктор Ткачук, Світлана Шекера, Олександр Яновський. Подробиці телеканал Інтер Харків.